Тель-Авів відсвяткував перемогу на Євробаченні. 25-річна співачка Нетта Барзілай виступила з переможною піснею на головній площі міста. Привітати її прийшли тисячі фанатів. Завдяки Нетті наступне Євробачення відбудеться в Ізраїлі вперше за 20 років. Дівчина була фавориткою цьогорічного вокального конкурсу, і букмекери пророкували її перемогу. Ми прийшли сьогодні потішитися за Ізраїль. Ми дуже щасливі. Останнім часом у нас мало причин для радості. Тому ми задоволені, що Нетта виборола для нас таку честь. Вона чудова. Ми не сумнівалися, що вона переможе.